Білорусіасо екстремістень матеріалон рісмєс понкс янку купалань валморозо, кият тон. Валмороз ульне сьормадоз тьожа вейксесят кауксоце иесте. Сталинен шкатнисте сон за путь кулялопатнес, ансяк тьожа вейксесят нелингемень коптуце иестенть НКВД чавизе поэтенть. Лукашенкон режимезе пели классикань поэзиадо. Нейте валморонть лоуноманзо кисе чумовтыть экстремизмасо. Нельня татонть уликудосот кинигат, конасонть улите валморусь. Экстремистат. Экстремистен материалон рисмесанть ламо сядут сюрмадокс, литературань, публицистикань, содалмань важудемат эрямо пингеде. Хто ти гидкий, свой, тутейший, чого хочеш долі, лепшай, якої долі, хліба, солі, чого волі, землі, волі, хліба, солі, землі, волі, хліба, солі, землі, волі. Де народився, своей вёсце, де хрестився, при дорожце, чим отвенчан, кровью, потом, чим быть хочеш, не быть скотом, кров'ю, потом, не быть скотом, кров'ю, потом, не быть скотом. Хто ти гидкий, свой, тутейший, чого хочеш, доли, лепшей, якої долі, хлеба, соли, чого болі, земли, воли, хліба, солі, землі, волі, кров'ю, потом, не быть скотом, хлеба, соли, земли, воли, кровью, потом, не быть скотом, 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 не быть скотом.